Вітаю вас, шановні глядачі! Традиційно у цій порі в ефірі програма «Про все, крім політики». Якщо є питання чи думки, телефонуйте, адже ми працюємо у прямому ефірі. Так само свої відгуки можете написати на електронну пошту. Адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І ласкаво прошу на сайт програми, там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. Також нас можна знайти у соціальних мережах. А тепер до теми сьогоднішньої. Чудова пора року весна, пора любові і пробудження, яку співали поети-романтики. Прокидається природа, прилітають птахи, співають струмки. Але скільки турбот приносить весна хліборобові та дачникові. У народі цю пору року після сходу снігу недаремно називають весняні жнива, або ж коли день рік годує. Все треба встигнути, все зробити вчасно, щоб із приходом літа і насолоджуватися прекрасним виглядом ділянки, яка визріває плодами, ну і, звичайно, повноцінним відпочинком. Усім знайома картина, яка відкривається очам дачника, який не приїжджав на ділянку кілька зимових місяців. Всюди суха трава, сірий газон, сміття на доріжках, нанесений вітром, і все, що залишилося після розталого снігу. Самотньо і занедбано виглядають голі дерева в необкопаних пристовбурних колах. Земля на грядках мертва, ущільнена, замулена. Жах! Картину доповнює мерзенний моросяний дощ і непролезний бруд навколо. Із усього цього треба створити рай. Від своєчасності і правильності виконання найперших весняних робіт на грядці, в саду і на городі залежить те, як виглядатиме наша земля і наскільки здоровими будуть рослини навколо нашого будинку. Практичні поради сьогодні ми почуємо від гостя програми. Знайомимося. Це Галина Іванівна Куничак, завідувачка Коломийським відділом наукових досліджень та інноваційного розвитку агропромислового виробництва Прикарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту сільського господарства Карпатського регіону, також кандидат сільськогосподарських наук і старший науковий співробітник. Галину Іванівну, доброго вечора. Доброго вечора вам, доброго вечора всім глядачам нашої передачі. Я надзвичайно вдячна за те, що ви погодилися взяти участь у нашій програмі, адже тема дійсно нагальна. На дворі буяє весна, люди вже в нагородах і розпочали весняно-польові роботи. Хто все ж таки ще не встиг, або десь щось сумнівається, або молодим газдам і газдиням, я думаю, що сьогодні буде ця розмова досить актуальна і цікава. Почнемо з такого основного питання, напевно, від чого і залежить наша подальша праця і наш подальший врожай. Це про коломийські ґрунти. Які безпосередньо ґрунти поширені у нас на Коломийщині, від яких і чи дійсно від них залежить врожай? Звичайно, велика частка урожайності сільськогосподарських культур залежить від тих умов, де вони ростуть і на якому ґрунті вирощуються. З давніх часів ми знаємо, що Івано-Франківська область належить до зони ризикованого землеробства. Але якщо переглянути в інтернеті всі регіони України, ми побачимо, що до зони ризикованого землеробства зараз зараховано багато областей. Чому? Тому що природно-кліматичні умови, зміни в них склалися так, що бувають або озимина вимерзає, або тривалі періоди засухи знищують урожай. Тому отримати високі врожаї зараз стало надто складно. Для того треба працювати хліборобом, щоб створити такі умови для рослин, щоб отримати оптимальний урожай. Зокрема, про ґрунти. Ґрунти Прикарпаття є не надто родючими, можна сказати. Зокрема, Коломийський район має такі ґрунти, як дерново-підзолисті поверхнево-оглейні. Це дерново-підзолисті поверхнево-оглейні середньосуглинкові, також є важкосуглинкові. Від того, який ґрунт, залежить, як ми будемо його обробляти. Ці ґрунти мають малогумусні, мають 2,4-3 гумусу з високою кислотністю, тому вони вимагають багато зусиль для того, щоб їх укультурити. Зокрема, орний шар даних ґрунтів складає 0,20 см, тобто нижче знаходиться ілювіальний горизонт, який є з низькою родючістю, і вивернення його на поверхню ґрунту знижує урожай сільськогосподарських культур. Тому і обробіток повинен бути на глибину гумусового горизонту. І для покращення цих ґрунтів обов'язково проводити вапнування, щоб знизити кислотність ґрунтів, вносити мінеральні добрива, вносити обов'язково органічні добрива. Також є сірі опідзолені ґрунти, це кращі ґрунти.
Вони є темно-сірі підзолені середньосуглинкові з різною степенню оглеєння. Ці ґрунти мають більше гумусу до 5, кислотність також pH складає 5-6. І ці ґрунти є кращі для вирощування сільськогосподарських культур. І, звичайно, на кращих ґрунтах частина є і чорноземних ґрунтів. Тут є глибший гумусовий горизонт, ми можемо краще їх обробляти і менше вносити мінеральних та органічних добрив. А десь, якщо тако брати нашу Коломийщину, розділити там, скажімо, наприклад, на 4 зони, от брати Отинійську, брати сюди Гвіздецьку, ну, так, приблизно. От ви досліджували, де найбільш сприятливі ґрунти, найбільш родючі, в якому напрямку? І від чого це залежить? Звичайно, Отинійська зона – це є найбідніші ґрунти. Там мало гумусу, тобто мало органіки в ґрунті, тому треба вносити органічні добрива. І кращою зону за Коломиєю – це на Обертин, це є Велика Кам'янка, наприклад, навіть з наших колишніх дослідних господарств. Там є темно-сірі ґрунти і частина чорноземи. Це вже більш родючі ґрунти, де краще поводять себе сільськогосподарські культури. Це коли їдеш і ось такі чорні-чорні, ідеально чорні поля, то це дуже добрі поля для врожаїв, так? Наскільки але я якщо розумію? Взяти, так, якщо взяти по характеристиці ґрунтів, то вони ще є, поділяються на піщані, супіщані, глинисті і суглинисті. І негативним явищем наших ґрунтів є те, що вони мають погану структуру. Тобто ми бачимо це на своїх городах. Вони є, запливають після дощів, і навіть цієї весни ми бачимо таку картину, де запилили ґрунти, оранки майже не видно, і ґрунт ущільнився, ґрунт перезволожений. Ну і цю весну ми маємо дуже-дуже затяжну, дуже пізню весну. Тому що на даний час вже всі ярі зернові культури мали бути посіяні, всі ярі ранні культури мали бути вже в полі. Зараз хлібороб справді це є гаряча пора, тому що починаємо сіяти ярі ранні культури, які мали сіяти на початку березня і далі, і сіємо вже зразу, будемо приступати до пізніх культур, які мають сіятися в половині травня. А скажіть, от як на, скажімо так, може на око визначити, чи готовий ґрунт навесні вже до обробітку? От, чи там не за холодно, чи там не за от, мокро, якось як то правильно? Ну, є такий органолептичний метод, так. Тобто як ми дивимося на ґрунт. Вершинки, оце є оранки, так. Де ми бачимо горбочки, мають бути посірілі. Туди ми беремо грудочку землі, стискаємо його рукою і з висоти метра кидаємо. Так, розпускаємо долоню і з висоти метра кидаємо. Якщо ґрунт розсипається, то ґрунт уже дозрів. Називається вона фізична спілість ґрунту. Ґрунт дозрів і можна його обробляти. Тоді він не прилипає до знарядь праці, до плугів, культиваторів, добре обробляється. І, звичайно, техніці легше працювати на таких ґрунтах, менше йде пального, менше зношуються запасні частини. А щодо перекопування, у мене будуть запитання. Зараз є дуже багато так само версій, варіантів, що люди відмовляються від перекопування. Це, напевно, можливо, тільки експериментатори пробують. Кажуть, що все має рости в природньому способі, тобто не треба копати. Треба копати. Як правильно це робити? Чи не треба копати? Коли це краще робити? Восени чи навесні? Від вас, як від фахівця. Ну, це є дуже таке широке поняття. Суперечливе, так. Суперечливе. І про це можна говорити не тільки днями, а так. Місяцями, і доводити роками, свою правоту. І, так, доводити свою правоту. Але практично те, що ми побачимо, що відбувається на полі, підтвердить наші ті чи інші здогадки про то, чи можна обробляти ґрунт, чи можна не обробляти ґрунт. Взагалі, обробіток ґрунту залежить від чого, як ми його будемо обробляти і в цілому світі. Воно складається, спочатку ми говорили, від природно-кліматичних умов. Тобто, так. Яка погода, яка зволоженість, температура і який механічний склад ґрунту, які ґрунти. Далі ми бачимо, що не тільки від природно-кліматичних, а і від соціально-економічних умов. І те, що не обробляти, зменшити обробіток ґрунту, зменшити витрати, про те, що ми говоримо, енергоощадні технології обробітку ґрунту і вирощування культур, залежить від того, щоб зменшити затрати на виробництво сільськогосподарської продукції. Тобто, ОРЕМ
ми на меншу глибину чи не оремо взагалі, а проводимо поверхневий обробіток дискування не тільки тому, що є такий ґрунт і склалися такі кліматичні умови чи біологічна особливість культури, а тому, що ми не завжди маємо ту кількість коштів, яка потрібна для того чи іншого обробітку. Значить, ми економимо пальне. Ми менше робимо обробітки ґрунту, щоб зекономити пальне меншу глибину. Це одна сторона, значить, ті економічні умови, які склалися. За границею є багато сільськогосподарської нової техніки і технології, які запроваджуються зараз і пропонуються, no-till технологія. Тобто, у нашому розумінні це трошки неправильне розуміння цього слова. No-till – це взагалі без обробітку. Угу. Якщо в нас є сівалка прямого посіву або агрегат, який мінімально обробляє поле, то це вже обробіток. Сівалка розрізає ґрунт у рядкові і трошки його обробляє, це все одно обробіток. Це все одно трошки обробіток. Але цей обробіток зведений до мінімуму. Так, так. Зведений до мінімуму. І, я кажу, це питання дуже широке. Якщо беремо ми нашу зону, значить, чисто не обробляти ґрунт ми не можемо за цих умов, що я сказала, що ґрунти запливають. Так. Значить, треба його розпушувати час від часу. Угу. Далі обробітком ґрунту ми що? Заробляємо органічні мінеральні добрива у ґрунт і заробляємо ті бур'яни, які нам насипалися, насіння бур'янів, на глибину, звідки вони не можуть прорости. А потім з часу ми перевертаємо його назад і вони проростають. Ага. Але це проходить процес, якийсь час. Період і весь час, тому потенційна забур'яненість наших ґрунтів досить висока. Так. Досить висока. І якщо ми беремо у себе на ділянці, для того, щоб зменшити обробіток, не обробляти ґрунт, нам потрібно його розпушити. За рахунок чого? Так. Розпушується ґрунт за рахунок того, що він замерзає, розмерзається, в ньому є волога, і він саморозпушується. За рахунок кореневої системи рослин, тобто треба висівати багаторічні трави, викосумішки, конюшину, люцерну, де коренева система є потужна і вона розпушує ґрунт. Також створити такі умови, щоб в ґрунті працювали черв'яки, різні мікроорганізми, які також сприяють розпушуванню ґрунту. І для того, щоб цей наш глинистий ґрунт або суглинковий наповнився органікою, ми заробляємо в ґрунт солому, бадилля кукурудзи, буряки і все, що виросли на полі. Тому що існує такий закон землеробства, їх є 7, і один з них – закон повернення. Тобто все, що з ґрунту виноситься, органічні речовини, має повернутися в ґрунт. Повернутися з чим? Повернутися з побічною продукцією. Тобто зерно ми зібрали, солому заробляємо, те, що не використовуємо. То краще глинивайне тоді, значить, обробляти ґрунт, орати все ж таки осінню, ці всі відходи в землю давати, і собі хай на зиму воно там залишається. Так, так? Обов'язково. Якщо ми говоримо про весняний чи так. Зябливий обробіток, він називається з осені зябливий, тому що ґрунт що? Перемерзає, то в нашій зоні все-таки виконувати зябливий обробіток, а не весноворенку. Якщо ми ґрунт з часом окультурили, є там багато органіки, є багато цих залишків соломи і так далі, він розпушений, тоді ми можемо його обробляти поверхнево, тобто на дискування на 8-10 см, зменшити глибину, і можемо взагалі не обробляти. Після кукурудзи, після сої використовують сівалки прямого посіву, але це є фірми, які мають відповідну техніку і мають відповідний захист. Тому що що в нас? Наша зона є сильно забур'янені поля. Забур'яненість полів пояснюється чим? Тим, що наші дрібноконтурні поля. Поле навколо чагарнички, перелізки, мехканали і тут що розмножуються бур'яни, насіння яких заноситься на поля, орний шар неглибокий, весь час воно перевертається в ґрунті, потенційна засміченість ґрунтів, я вже сказала, висока, тому потрібно, звичайно, час від часу проводити оранку. І ми говоримо про диференційний обробіток, коли під одні культури треба провести глибоку оранку, а під інші можна поверхневий обробіток. Ну, якщо ми вже заговорили за бур'яни, тоді давайте так само тут питання, на мою думку, також суперечливе. Читаючи літературу, я знаходила багато так само різних творів, різних оповідань, різних, як це правильно, досліджень навіть сказати, що бур'яни корисні. І дехто рекомендує, щоб садоводів, згородників, щоб їх не викопувати, не виполювати з ними, не боротися, що вони потрібні. В них росте якісніша продукція.
овочі якісніші, зокрема. Ну, чи так воно насправді, чи дещо вартує лишати, а з дечим боротися, як ви вважаєте? Ну, насправді створюється певна агроекосистема, тобто набір культур, тварин, рослин, мікроорганізмів, які знаходяться на певній території. І вони співживуть. Угу. І час від часу допомагають одні другим. Значить, чим шкодять нам бур'яни? Бур'яни забирають поживні речовини, забирають вологу, забирають світло, якщо затінюють рослини, культурні рослини, і урожайність знижується. Але це не означає, що їх треба знищити повністю. Їх треба довести до того мінімуму, який не шкодить культурі. То ідеально чиста грядка – це ще не показник доброго врожаю? Ідеально чиста грядка – не показник доброго врожаю, і не буває ідеально чистих грядок. Ага, ага. Так що можна, як десь хтось так з когось сварить, що у тебе там грядка не ідеальна, то так, це не є образом. Якщо ми говоримо про ті гербіциди, які є, які використовують, то нікотрий з гербіцидів не може повністю знищити всі культури, всі бур'яни різних видів, тому що він діє на певний вид, на інший не діє. А якщо брати так на маленькій ділянці, на дачі найбільш небезпечний бур'ян, якого треба позбуватися і не допускати росту, це який може бути? Ну, напевно, в нашій зоні все-таки пирій повзучий. Кореневища. Кореневища бур'янів шкодять рослинам в ґрунті. Крім того, вони виділяють токсичні речовини, які затримують ріст культурних рослин. І я хочу сказати, що так само культурні рослини борються з бур'янами, тому що кореневі виділення пшениці, жита, гречки впливають на ріст бур'янів. Вони притуплюють ріст бур'янів. Тобто вони відіграють велику фітосанітарну роль на полях сільськогосподарських. Як і кожна жива земля, як і кожна жива органічна сполука, напевно, має якісь такі свої рідні захворювання, хвороби. На що хворіють наші ґрунти? Чи якісь там є грибкові моменти, чи щось інше? Є щось таке, чи це не буває? Ну, ґрунт також – це є цілісний організм, в якому є багато маленьких всяких організмів, про які ми говоримо. Так. Чому ґрунт, ми говоримо зараз про деградацію ґрунтів, давайте візьмемо з тої сторони. Це погана структура, про що ми говорили, так, ґрунту, переущільнення ґрунту, погана повітроємкість, повітропроникність ґрунту, тому що рослині потрібно повітря як вегетативній масі, яка є над поверхнею ґрунту, так само і кореневій системі, яка є в ґрунті. Волога потрібна коренню для того, щоб розчинити елементи жилення, які в ґрунті, які усмоктуються кореневою системою. Тому в ґрунті ще є токсичні речовини, які виділяють бур'яни своєю кореневою системою. В ґрунті є збудники захворювань, в ґрунті є велика кількість насіння бур'янів і як корисних, так і шкідливих мікроорганізмів, бактерій і грибків. Допомогти землі, ви частково сказали, що треба повернути те, що ми забираємо. А ще чим би ви рекомендували підживлювати, удобрювати ґрунти, чи хімічними якимись препаратами? І в який період це особливо актуально? Значить, при вирощуванні сільськогосподарських культур, як злакових, зернових, буряків цукрових, кормових і так далі, які вирощують на полях сільськогосподарські підприємства, так і на ділянках дачних чи індивідуальних власників, потрібно вносити добрива для того, щоб поповнити елементи живлення в ґрунті. Це є органічні добрива, яких нам, на жаль, в даний час не вистачає. Не вистачає тому, що в нас тваринництво є дуже зараз на низькому рівні. Ну, з допомогою нашого керівництва і обласного, і районного, і в цілому в державі існує програма, де йде нарощування тваринництва, як верха, свинарства, птахівництва. Ну, свинарство, птахівництво зараз так на трошки кращому рівні, особливо вирощування верха. Є програма по вівчарству, де планується кошти, їх так? розвиток і збільшення поголів'я. Так. Ну і при цьому нестача органічних добрив. Нестача органічних добрив. Тобто в ґрунт треба вносити гній, треба вносити торф, торфогноєві компости.
для того, щоб поповнити ґрунт органікою, або, можна сказати, замінити оці добрива, які я сказала, що нам не вистачає, потрібно висівати сидеральні культури. Сидерат – це зелене добриво, рослина, яку ми заробляємо в ґрунт. На сидерат висівають гірчицю, досить така, дуже багато літератури зараз є по сидеральних культурах проміжних. Їх можна висівати як основні з весни, а можна висівати після збирання, наприклад, зернових культур, картоплі, чи інших культур, висівати і вегетативну масу, заробляти в ґрунт. Це є гірчиця, це є кормові боби, це є вековівсяні сумішки, люпин сидеральний. Колись висівали жито, можна і зараз висівати жито, я сказала, що воно і добре діє на ґрунт своєю кореневою системою. Це сидеральні культури. Також вся побічна продукція, як я сказала, солома і все, що залишається від буряків, від кукурудзи, від інших культур, ми заробляємо в ґрунт. Звичайно, виключаючи те, що в нас хворі рослини. Якщо картопля фітофторою поражена, гечка картоплі, нам її треба винести з поля, спалити, знищити. Палити – це таке справа, але все-таки знищити. Зрозуміло. Дякую, Галина Івановна. Я хочу нагадати нашим шановним глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо про те, з чого починати все ж таки весняно-польові роботи. Якщо у вас виникають запитання стосовно цього, телефонуйте. Гість студії Галина Іванівна Куничак дасть вам відповідь на запитання 38-000, номер прямого ефіру. Є такий момент, що обов'язково землі час від часу треба давати відпочивати. Навіть маючи на дачі ті три грядочки, треба десь колись знаходити якийсь рік можливість, а щоб вона попустувала, скажімо так. Чи вона має бути порожньою, чи щось на неї таки треба засівати, чи дійсно треба це робити, як зачасто давати відпочити? Ну, найбільшим таким фактором, який впливає на урожай, є сівозміна. Сівозміна – це є чергування культур в часі і в просторі. Тобто, одного року ми вирощуємо одну культуру, наслідуючий рік – другу, третю, четверту і так далі. На рахунок цього вийшла постанова Верховної Ради про чергування культур, за який період воно має повертатися на одне і те саме місце, і яке ми повинні зараз дотримуватися для того, щоб не шкодити ґрунту і навколишньому середовищу. Зокрема, у сівозмінах, які існували в колгоспах, радгоспах бувших, і які зараз пропонуються по всій нашій системі, є введення парів. Пар – це поле, яке не обробляється, вірніше, на якому не вирощується культура, але воно обробляється, є чорні пари, чисті пари, чистий пар – це де зовсім не вирощується культура, тобто можна її орати з осені або орати весною і час від часу знищувати бур'яни, якщо є можливість носити органічні мінеральні добрива. Тут накопичуються елементи живлення, то, що ви кажете, відпочиває поле, накопичуються елементи живлення, накопичується волога і не виноситься культурою. Тобто вона не використовується, накопичується в ґрунті. Але так як у нас є висока забур'яненість в нашій зоні, то кращим буде зайнятий пар. Зайнятий він може бути тими самими сидеральними культурами, як я сказала, вирощувати і приорювати в ґрунті як органічне добриво. І може бути зайнятий культурами, які невеликий час знаходяться на полі і використовуються на зелену масу, на сидерат, на корми і так далі, і на зерно. Це може бути так само люпин, може бути вековес, можуть бути однорічні трави. Галина Івановна, дякую. Оскільки ми працюємо у прямому ефірі, ми маємо шановних глядачів, котрі хочуть задати запитання гостю студії. Будь ласка, ви на зв'язку, ми вас чуємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хотіла вас запитати, пані, а як посіється гірчицю, то коли її приорювати? Для того, щоб заробити в ґрунт, нам потрібна вегетативна маса, тобто зверху зелена маса, яка у нас виростає. Тоді краще заробляти перед цвітінням. Перед цвітінням або бутонізація, коли вона починає розпускатися, зацвітати, ми можемо її заробляти в ґрунт. Ну і, звичайно, кращий варіант буде, як буде волога. Тому що, як не буде вологи, звичайно, у вас вона не наросте велику вегетативну масу. І можна, якщо у вас відбудеться так, що буде суха погода, можна буде її заробити в ґрунт, який вона в нас виросте, і потім посіяти другий сидерат, наприклад, вековес чи ріпак.
також, який може наростити вегетативну масу. Ну, якщо ви посієте в себе гірчицю, то треба слідкувати за шкідниками, тому що ви вирощуєте, напевно, в себе капусту вдома і знаєте, що є хрестоцвіта блиха, яка може знищити так само гірчицю, як і капусту. Дякуємо. Отож, прямий ефір студії 38, прямий телефон студії 38000. Якщо маєте запитання, будь ласка, ми дамо відповідь. Ми потихеньку підійшли до посадки овочів. З якого першого овочу розпочинаємо і з чого починаємо посадку на городі? Ну, звичайно, від того, від біологічних особливостей культури, як вони реагують на зниження температури. Тому що ми маємо пізню досить весну, але бачимо, що виходимо на вулицю і на траві ми бачимо білий мороз. Це 0-1 градус є на поверхні ґрунту. І рослини мають свій температурний режим, при якому насіння проростає. Зокрема, найранішими овочами може бути салат. Салат. Він і переносить невеликі приморозки. Це є, між іншим, дуже багато вітамінів і швидке наростання маси, тому це перші овочі, які вирощуються. І, звичайно, салат можна вирощувати як підземний посів, тобто висівати пізно осінню, щоб насіння не проросло, воно зберігається в ґрунті, і поки вологий ґрунт, що ми не можемо увійти в поле, насіння вже проростає, і ми маємо перші врожаї. Маємо на зв'язку шановних глядачів? Маємо. Будь ласка, ви на зв'язку, ми вас чуємо. Алло. Прошу ваше запитання. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи не скоро ще цибулю садити? Дякуємо. Ну, як в народі кажуть, коли закрякають жаби, можна садити цибулю. Я йшла з роботи додому і чула, що жаби вже крякали. Температура для цибулі так, звичайно. Температура має бути 6-8 градусів, вона вже є. І я думаю, що буквально через тиждень можна приступати до посадки цибулі. Але залежить, на що використовується цибуля. Якщо цибуля на перо, то так само можна використовувати підземний посів. Тобто висаджувати і тикати оці дрібненькі цибульки, і ви вже зараз маєте зелене перо. Вона виносить також низькі температури, і якщо ви на перо вирощуєте, можете скоріше уже зараз садити. Якщо для зберігання на зиму, то можете через тиждень пізніше трошки висаджувати. Це теплолюбива рослина, вона потребує більше сонця чи більше холоду, як цибульку ні, порадити? Ні, цибуля витримує холод, але краще вона росте, коли вже наступають такі стійка температура. Отож, про салати. Салати будуть перші в нас, так? Салат, кріп. Кріп також можна використовувати підземні посіви, сіяти з осені. І з найпершими з овочів. Столовий буряк, морква. І капуста, звичайно, капуста є першою культурою, на розсаду капусту, як кажуть, теж в народі, сіють на Євдокії. Ну, на Євдокії цього року сніг лежав. І якщо ми беремо до термінів, то більше прив'язуватися до температури, як до часу. Тому що ми кажемо березні може стояти сніг. Значить, коли настає така температура, 6-8 градусів, ми висаджуємо вже моркву, і так само моркву можна висівати підземний посів. Тільки, щоб вона не проросла, тому що якщо вона проросте, то можуть рослини або загинути, або піти в стрілку. А скажіть, будь ласка, от сам морква, бурячок, от є деколи бурячок, є кругленький, смачний, червоний, деколи є довший, не такий смачний, з рожевими прожилками. Це таки безпосередньо залежить від того, яке насіння ми придбаємо, чи таки залежить є якась особливість його вирощування на грядці? Ну, особливістю... Взагалі коренеплоди люблять пухкий ґрунт. Ми сказали, що у нас ґрунти трохи глинисті, ущільнені. І якщо рік перезволожений, якраз ми отримуємо оці неправильної форми корені, такі хвостаті. І напевно, що найбільше залежить все-таки від сорту. Тому що багато людей вирощують вдома насіння самі. Хтось поставив собі кормовий бурячок на насіння, хтось поставив столовий одного сорту на насіння, хтось поставив другого сорту на насіння. А для цього потрібна просторова ізоляція. Треба переопилюється насіння, і ми получаємо ці красенькі бурячки. І таке саме, напевно, і моркви стосується звичайно, так само. Звичайно. Тому зараз... дуже добре працює система насінництва. Є інститут овочівництва в Харкові,
які вирощують насіння, є господарства спеціальні на сінгоспи, які вирощують насіння, у них насіння перевірене у насіннєвій інспекції, сертифіковане. Ну і, звичайно, якщо ви маєте бажання на своїй ділянці, все-таки своїми руками вирощене насіння теж є добре. Ну, звичайно, як не поговорити про картоплю? Ми мусимо їй приділити так само частину нашої уваги. Вже багато людей почали... Мені здається, не те, що садити картоплю і посадили багато, це, напевно, ці, як кажуть, сорокаденки треба садити зараз. Про картоплю давайте розкажемо, що це за овоч, що він любить, що не любить, коли її добре класти в ґрунт і що перед тим, як насінну картоплю готувати, зокрема. Ну, картопля також любить легкі ґрунти, але добре насичені органікою. Тобто під картоплю добре вносити перегній у нормі 30-40 тонн на гектар. Зараз, якщо ми говорили про сидерати, то дуже добрим сидератом є люпин. Тому що його вегетативна маса, зароблена в ґрунт, майже заміняє оцю органіку, яку нам потрібно внести, і якої зараз люди не мають для внесення на поле. Також використовують мінеральні добрива, можна зараз при посадці. Ну, багато людей садять сажалками картоплю, і там є туковисіваючий апарат, де можна засипати нітрамофоску. Нітрамофоска має азот, фосфор, калій по 16, і, наприклад, по одному центнерові чи півтора нітроамофоски, якщо ви маєте можливість посіяти в рядки разом з картоплею. Ну і наша зона перезволожені ґрунти, і важкі, як я сказала, і кращим способом посадки є грибневий, що ми бачимо у всіх нагородах. Тому що площа ґрунту у гребенях збільшується, значить воно краще прогрівається. І якщо надлишок є води по рядочках, він буде стікати. І це дає можливість обробітку ґрунту ще до виходу картоплі на поверхню. Тому що були роки, коли ґрунт ущільнювався, запливав, і ми чекали, поки картопля проб'є оту щільну кірку, яка утворилася. А можна цього не чекати, ми бачимо рядочок, культиватор проходить, обробляє міжряддя, і розпушує ґрунт, і рослина має повітря, краще проростає. І навіть не тільки зараз ми бачимо городники, скільки можна отримати з одної сотки і так далі, є такі поради у всіх журналах, газетах. То не тільки такі аматорські досліди, а є і рекомендації інститутів, що тільки показується картопля, обробили міжряддя, підгорнули. І при цьому ви знищуєте бур'яни, які є на цих гребенях. Потім підростає далі, і так до 3 разів можна підгортати, в кого є свій кінь, свій реманент, може собі так гратися і обробляти. Цим обійдеться дешевше. Ну, звичайно, для тих, хто замовляється, буде дорожче. А я казала, як підготувати картоплю? Що вона любить, насінну картоплю? Як з коморами? Витягнути з підвалу? Ну, більшості людей зберігають в підвалі, чи у ямах, чи кіпцях, як ми кажемо, у кагатах, прикопану ґрунтом. Ну, звичайно, там треба дотримуватись температури, щоб картопля зберігалася нормально, не проростала. І перед тим, як висаджувати картоплю, за місяць, 30-40 днів, її треба перебрати, переглянути, чи нема пошкоджених хворобами, і прогрівати. Прогрівати сонячне, пряме є сонячне. Можна це робити в коморі, коли ви накладаєте в ящички, бажано невеликим шаром, маєте можливість на якійсь площині розкласти. Картопля прогрівається, картопля озеленюється від сонячного проміння, і картопля дістає проросточки, уже зелені і вже з листочками, а не довгі нитки, які ми маємо з підвалу чи з ями, якщо вона там зберігається до цього часу. Ну і в цьому році дуже проблема якраз з цим зберіганням картоплі, тому що дуже довгий термін вона зберігалася у приміщенні. Це ці кільця, ці парінці, так? Ну, їх треба, якщо вони вже з'явилися, їх облоблювати перед посадкою в ґрунт? Чи, ну, чи тут так само суперечні думки? Тут є різні судження. Якщо ви висадите сажалкою, звичайно, картопля має бути без кільців, бо вона вам не висадиться. І ті господарі обламують кільця і отримують непоганий урожай. У кого є невеликі кільці, грубі, гарні, закладають в ґрунт, висаджують так і так само отримують урожай. Так що
обов'язкового якогось обламувати чи не обламувати немає. Тому що вони пускають, якщо ми обламали, звичайно, енергія рослини, бульби вже пішла на утворення, вона зменшилась, але все-таки проростає другі вічка і утворюється картопля. Я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 38 000. Говоримо про сільське господарство, зокрема про весняно-польові роботи. Якщо у вас є запитання, телефонуйте, ми дамо вам відповідь. Ну і так само можемо про картоплю ще хотіла, щоб ви розказали, чи є якісь захворювання у картоплі, чи висаджувати яку картоплю треба. Бо так само газдині, я знаю, що сперечаються. Одні кажуть, що треба висаджувати от як найкращу, ніякі там її різати на кілька частин не можна, бо дехто і таке пробує. Дехто каже, що треба середню малесеньку, таку дрібоньку садити. В чому особливість? Тут є особливість врожаю, якщо залежить від цього. Чи можливо там може якась хвороба бути, чи ще щось, від чого це залежить? Ну, якщо ми говоримо про те насіння, яке ми закладаємо на зберігання, картопля має бути середнього розміру. Угу. І вона є, ми говоримо, вона є насіневою. Дрібна картопля, ми бачимо вже, що вона не дасть того урожаю, тому що початковий ріст картоплі якраз іде з цієї картоплини, поживні елементи, поки вона укоріниться і бере з ґрунту, вона бере з картоплини всі елементи, які, за рахунок чого вона проростає, і ту саму вологу, яка ще є ти в картоплині. Скільки поставити, ти вже яка ще є в картоплині. Велику картоплю висівати недоцільно, тому що вона і має менше вічок, якщо взяти. Ага, і вона, ну, для того треба нам багато, великий об'єм картоплі, а її можна використати на харчові цілі. Але якщо ми розводимо якийсь сорт, чи отримали насіння, тоді ми можемо поділити цю картоплю, розрізати її, але так, щоб вічка були на обидвох сторонах, і на одній, і на другій половині, і для того, щоб захистити рослину від попадання інфекції на свіжому зрізі, її можна вмакати в попіл, і щоб присохло, воно закрилося плівкою. Або пропонували, у нас колись був Денисенко, такий науковий працівник картоплярства відділу, який був в Груденці, то він нам рекомендував в гіпс. Мачати в гіпс. Гіпс зразу робить кірочку, і туди інфекція не попадає. А взагалі є інфекція в картоплі багато? З'являються нове чи традиційні ці такі захворювання? Ну, найбільш традиційно, ну, на даний час є фітофтора. Угу. Фітофтора картоплі, фітофтора взагалі пасльонових – це помідори і картопля. Тому ми говоримо, що їх на одній грядці чи близько садити, чи одна після другої садити не можна. Тому що інфекція, збудник захворювання зберігається в ґрунті і поражає наступну культуру. Тому потрібно обробляти фунгіцидами проти якраз захворювання. Угу. Маємо на зв'язку глядачів, маємо дзвінок. Отож, телефон студії 38 000. Якщо маєте запитання до гостя студії, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, яке сусідство, які культури співживаються сусідству? Дякуємо, дуже цікаве запитання. Мене цікавлять овочі, бобові, картопля. Так. Дуже вам дякую. Дякуємо вам, тому що якраз це запитання дуже актуально. Ми з Галиною Іванівною навіть перед ефіром спілкувалися і думали якраз на цьому питанні так само зосередити свою увагу. Отож, які рослини можуть співіснувати на грядці? Яким категорично ви не рекомендуєте? Ми вже говорили про те, що рослини можуть як помагати один одному, так і шкодити. От як ми беремо в природі, як ростуть берези, осики, у нас є підосичники, підберезники, тобто організми, які співіснують і допомагають одні другим. Так само і в овочевих культур є культури, які сумісні або зовсім протилежні по своїй біології чи по своїй поведінці на однім полі. Ну і ми, можна сказати, думали про це питання і підготували коротеньку таку вибірку. Наприклад, на грядках суниці дуже добре висаджувати петрушку, тому що вона відлякує слимаків. Угу, ми знаємо, що сунички погризані слимаками. Їх, так. Полуниці, є, так, по так, суниці, так, полуниці. Суниці, полуниці. Так. Значить, є дуже дешевий метод посадити по краях петрушку, і вона буде відлякувати чорнобривці. Це є квіткові рослини. Чорнобривці можна садити
у всіх сільськогосподарських овочевих культурах вони так само позитивно діють, зокрема, знищують нематоду. І не тільки самі чорнобривці, коли вони цвітуть, а можна сухе бадилля так само розкладати між рядочками, і вони позитивно впливають на ґрунт. Ось така підборочка – капуста. Так. Поєднується добре з цибулею, картоплею, кропом, салатом і селерою. Але не слід розмішувати капусту з помідорами, квасолею і суницею. Помідори. Помідори поєднуються з цибулею, квасолею, з зеленими, з капустою, з спаржею. Але помідори не поєднуються з фенхелем, кольорабі, капустою і баклажанами. Ну і якщо ми говоримо про фенхель, це пряно-смакова культура, вона є і лікарською рослиною, то її треба садити окремо. Бо вона негативно впливає майже на всі овочеві культури, на окремі грядці, подальше. Огірки. Огірки добре поєднуються з горохом, квасолею, редискою, помідорами і капустою. Ну і огірки не люблять пряно-смакових і не люблять картоплі. Але кріп добре впливає на огірочки. Так що як в бочці кріп з огірочками, так і на грядці може спокійно співіснувати. Цибуля і чесник. Цибуля поєднується з капустою, буряками, салатом, помідорами і суницею. І не поєднюється з квасолею, горохом і морквою. І якщо взяти моркву, то морква поєднюється з цибулею і не поєднюється з капустою. Тому що, наприклад, якщо ми вирощуємо цибулю у моркві, то у моркві зменшується кількість пошкоджених рослин морквяною мухою. А от на саму цибулю морква впливає не дуже добре. Так що може бути цибуля лікарем, моркві допомагає, але собі морква шкодить. Якраз зрозумів. Цибуля моркви вже не хоче. Буряки. Буряки добре співіснують з цибулею, салатом, капустою, квасолею. І буряки не співіснують з гірчицею, тому що в них є спільні шкідники, спільні захворювання. Картопля. Картопля добре поєднюється з капустою, цибулею, кукурудзою, баклажанами, квасолею. І картопля, огірки, ну і, звичайно, як ми говорили, помідори. І гарбузи. Ми часто садимо у картоплі гарбузи, а от картопля гарбузів не хоче. От таке поєднання наших культур. Це досить цікавий момент. І ще так само, якщо за цим спостерігати, я так само би ж запитала, а чи варто дотримуватися так само місячно, як то кажуть, що є місячний календар городника? Чи варто дотримуватися тих порад, які зараз дуже поширені у різних літературі, різні, в газетах, у інтернеті, садити ту чи іншу рослину у відповідний час там, місяця, чи як це сходу місяця, як це правильно? Звичайно, хто дотримується і слідкує за цим, він може про це судити, чи справді був такий урожай, чи ні. Ми, звичайно, ніколи не слідкували за цим календарем, тому що приходить час сільськогосподарських робіт і стараємося як найкоротші терміни посіяти ті чи інші культури. І може випадати так, що в той день якраз, коли можна садити квасольку, буде дощ, чи в той день, що садити помідори, буде дощ, і пройшов нам той день, і ми не посадили. Є надія на те, маємо ми час, маємо ми можливості, сприяє нам погода, садимо в той день. Немає часу на той день чи немає погоди, садимо в другий день, але дотримуємося всіх агротехнічних вимог – глибини, якості насіння, удобрення і догляду за культурами. Та, і тоді ми отримаємо, звичайно, урожай. Та й принаймні спостерігати ніхто нікому не заборонює. Кому подобається, той може скласти свій календар. Звичайно. Правда? Галина Іванівна, чи важливо… Коли між овочами на грядці є відстань, чи важливо там дотримуватися, які особливо овочі потребують цієї відстані між собою? Звичайно, кожна культура має свою площу жилення, яка їй потрібна для нормального росту. І є культури суцільної сівби, є культури, які ми вирощуємо широкорядно. Так. З овочевих культур більшість ми вирощуємо широкорядно. Квасоля на 45 сантиметрів. Ну, звичайно, в кожного дома є марочок, і розстановка лап цього марочка переважно є на 60-70, де садиться кукурудза, картопля, на 45 буряки, морква, цибуля, цибуля, можливо, і на 30 можна садити, і ще є відстань між рослинами. Так.
відстань між рослинами. І коли ми говоримо про це, на які відстані садити, ми можемо ще говорити про ущільнюючі посіви. Наприклад, якщо в нас молоді посадки суниці, вони широко посіяні, можна садити на 50 і метр одні від других, тому що розростаються, між ними ми можемо садити чесник, між ними ми можемо садити кріп. І, між іншим, для овочевих культур, які запилюються комахами, є досить добре сусідство з квітковими рослинами. Колендула та сама, чорнобривці. І де будуть ці і аромат цих рослин, і самі квіти приваблювати комах і запилювати ті культури, які є. Так само мене буде цікавити питання про особливості поливу рослин. Ну, якщо це брати у фермерських господарствах, зрозуміло, там вже зовсім інша методика. Якщо брати це на дачних ділянках, на городах, де люди мають можливість поливати регулярно, якісь роблять тепер приспособлення різні цікаві, які рослини, овочі особливо потребують поливу чи дотримання режиму поливу? А які можна поливати так по мірі можливості? Ми знаємо, що південні райони, вони завжди були на поливних землях, там були державні програми. І зараз існує декілька таких програм, де виділяються кошти на полив. Наші культури вирощувалися в так званих богарних умовах, тобто без поливу. Без поливу. Але все-таки овочеві культури вимагають багато вологи. Це капуста, помідори, перець, баклажани. І їх треба поливати, можна сказати, регулярно. Якщо в нас випадають опади, звичайно, така потреба відпадає. Якщо в нас є тривалий період без опадів, треба поливати через 10-12 днів. І після кожного поливання, наприклад, перець, баклажани, нам треба розпушувати ґрунт. А чи залишається вимогою те, що поливати далі після заходу сонця? Чи то не має значення через ну, звичайно, сходу, краще поливати або в хмурну погоду, або вже надвечір, коли волога не випаровується. Тому що якщо ми вдень, волога випаровується і утворюється кірочка на поверхні ґрунту. І якщо ви маєте декілька кущів помідорів на дачній ділянці чи декілька баклажанів, ви можете собі зробити такий індивідуальний полив, де під корчик закопати половину бутилки пластикової від води і поливати не під кущик, щоб там земля засихала, а в ту бутилочку, і вона буде поступати до кореневої системи. І в іншому випадку, якщо все ж таки поливати, то краще у міжряддя, ніж на самі кущики, так? Звичайно, під кущики, все-таки під кущики, далі трошки під кущики, і пригортати його сухим ґрунтом, щоб не випаровувалася волога і щоб не ущільнювалося. Оскільки ми у прямому ефірі, маємо на зв'язку шановних глядачів, котрі мають бажання задати запитання гостю. Будь ласка, ми вас чуємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Я трошки пропустила початок передачі, тому хочу спитати, дати таке запитання. Яка краща однорічна рослина для сіву зміну? Гірчиця, люпин, черіпак? Дякуємо. Ще раз порадимо. Це залежить від того, де у вас є ділянка і яка. Якщо ми беремо гірчицю, для неї треба велику кількість вологи, щоб вона наростила вегетативну масу, і для неї досить такий ранній термін. Якщо ви її вже посіяли або маєте намір сіяти, можете висівати і заробляти в ґрунт. Вона вам очистить ґрунт від бур'янів і від шкідливих організмів, які є в ґрунті. Якщо ви висіваєте люпин, у люпина, це є бобова культура, на кореневій системі є бульбочкові бактерії. І ці бактерії фіксують азот з ґрунту, азот з повітря і збагачують ґрунт азотом. Він дасть вам більшу вегетативну масу, ви його заробите в ґрунт, ґрунт буде пухким. І якщо ви маєте намір там вирощувати овочеві культури, звичайно, можете висівати люпин. Я хочу, щоб ви розказали, які найпоширеніші шкідники загрожують врожаям, нашим овочевим культурам, і порадили, як все ж таки з ними боротися, можливо, хімічними препаратами, а можливо, і народними методами. Ну, якщо ми беремо такі культури, як хрестоцвіті, це капуста, та сама гірчиця, то є хрестоцвітна блішка. Угу. І якщо ми не подивимося на те, як ростуть рослини, вони можуть повністю знищити урожай. Не можуть повністю знищити урожай при сходах цієї культури. На буряках бурякова блоха, яка також може знищити повністю урожай.
тільки появляються сходи, є зразу бурякова блоха, тому треба дуже слідкувати за сходами хрестоцвітих культур і за сходами буряків. Для обробки використовують що? З народних методів використовують присипання попелом. Ранком, коли ще є роса на цих сходах рослин, присипають попелом. Як він захищає? Він не має якоїсь такої інсектицидної дії, але він покриває поверхню культури і вже проколоти саму паренхіму рослини важче, тому що зверху є оцей нальот попелу. Тепер далі для захисту культур від попелиці. Попелиця також є на буряках, попелиця є на капусті вже в період вегетації, попелиця може бути на моркві. Використовують хімічні препарати, це БІ-58, карете і інші інсектициди. Тобто інсектициди – це ті, що знищують комах. Ну і, звичайно, є народні методи. Це настої полину, настої тютюну, настій кропиви і хвоща, наприклад, не тільки захищає від якихось шкідливих організмів, а і покращує умови живлення самої рослини. Ну і так само можу вам навести декілька прикладів по приготуванню таких препаратів, народних препаратів. Для знищення попелиці на чеснику і цибулі буває вона 500 грам гірчиці, насіння гірчиці або порошку. Розбавляють у 10 літрах води, кип'ятять годину і додають господарське мило. Я можу сказати, що зараз з таких препаратів є альфа-лип. Це теж є прилипач, тому що, наприклад, з капусти і з інших культур цей препарат, який ми оприскуємо, чи приготовлений народним методом, чи хімічний препарат, він злітає. Тобто не прилипає до листя культури. Тому використовують і альфа-лип, оцей препарат, і використовують господарське мило. Також від блішок і попелиці настій 400 грам тютюну на 5 літрів води настояти 2 дні і оприскувати сільськогосподарські культури. Ну і багато інших. Ці всі рецепти приготування є в журналах, є в газетах, є в інтернеті. Всі ви можете знайти. Якщо є така потреба, наша дослідна станція може в рубриці «Поради до часу» в газеті, наприклад, «Вільний голос» готувати такі рекомендації, пропозиції. І, звичайно, ви можете в будь-який час звертатися до дослідної станції. 97354 наш телефон, коломийський код. І ми будемо давати вам поради. Що знаємо, будемо розказувати, що не знаємо, будемо шукати в тих інститутах наших, з якими ми співпрацюємо, які працюють над даним питанням. Тому що розробкою мікробіологічних препаратів, розробкою захистом рослин займаються і інші інститути, які мають досвід. І ми можемо так само вам порадити по цьому. Ну і, звичайно, чому ви питаєте народні методи чи всі? Тому що зараз широко розповсюджено таке питання органічне, екологічне вирощування екологічно чистої продукції, як рослинної, так і тваринної. Я хочу показати таку книжку «Основи органічного виробництва». Це є різні напрямки зараз. Органічне землеробство, альтернативне, екологічно чисте землеробство – тобто обмеження всіх препаратів хімічного походження і наближення людини до самої природи. Тому що кажуть, що не треба нам відтворювати ґрунт. Ґрунт сам себе відтворює. А антропогенний чинник, тобто дія людини, якраз в якійсь мірі нашкодила. І надмірною кількістю хімічних препаратів, які в більшості якщо вони неправильно вносяться, якщо з дотриманням всіх вимог, звичайно, вони допомагають. Якщо щось не так, вони шкодять. Тому що, ну і далі вертаємося до нашої зони. Специфіка. Якщо ми у східних областях великі площі, 100, 200, 300 гектарів, і там можна робити аероробробки з літака, гербіцидами, фунгіцидами, інсектицидами, і не шкодити навколишньому середовищу, то у нас лісок, кірниця, город, вулики з пчолами, і тут треба свій підхід. Ми ще заговорили про шкідників, так само деколи буваєш, спостерігаєш навесні, і йдеш чи їдеш, а на полях ось такі прям горби, отакі вивернені гулі землі. Це кажуть, це кроти риють, наскільки я розумію, чи то щось інше, чи то мурашки, чи то ще щось. Це шкодить от, так само ґрунтам, це кроти, чи це мурашки, чи це інше, чи це особливість така?
Ну, те, що ми бачимо на полях, у ці наші хатки, да, такі, нарости прям такі, та, це якісь... є мурашники. Це мурашники. Це все-таки попрацювали мурахи. Да. Мурахи, ми знаємо, що досить чемні істоти. І вони хоч маленькі, але якраз вирили оці купини, які є на полях. На яких вони полях є? Де не обробляються? І якщо їхати по об'їзній дорозі, да, там були необроблювані поля. Ага. Зараз ці поля обробляються. І коли ми бачили того року, на місцях оцих плям, на місцях цих купин були плями темно-зеленого там ячменю. Тобто там є органіка. Комахи носять туди гілочки. Комахи мають свою, ну, відмерлі комахи, свої яйцеклади. Це та сама органіка. Вони там збагатили ґрунт, вони там ґрунт розпушили, і цим вони покращили ґрунт. Тобто це все є позитивна дія, тільки треба ґрунт обробляти, щоб цих купин не було. Як цікаво, слухати. Купин не було. А кроти, стосовно кротів, десь теж по городах люблять собі звичайно, полазити? Звичайно, кроти є на городах, кроти наносять як шкоду, десь під'їдають, але вони розпушують ґрунт, вони знищують також шкідників, черв'яків, багато личинок, шкідливих комах. І в кожному є свої плюси і мінуси, ага, тому воно має бути екологічна рівновага. Всього повинно бути в міру. Ефір практично підійшов до завершення. Чи маємо ми ще на зв'язку глядачів? Прошу підказати. Немає вже глядачів, отож, такий підведемо невеличкий підсумок. Я знаю, що ви так само ще цікавитеся і різними закордонними інноваціями, так само маєте цікаву книжку, принесли стосовно ось цього пана, його творчості, скажімо так, у сільському господарстві. Що можете цікавого розказати? Ну, така цікава книга, і якщо спочатку прочитати її назву «Пустиня Іллі Райт» на російській, вона мові, ну, читається добре. Зеп Хольцер написав її. Це виходить з родини фермерів, і він у свої 19 років взявся за сільське господарство, взяв 45 гектарів землі і приблизив його до природного середовища. Тобто він створив водойми, він створив насадження такі, які є в природі. І його посіви, якщо ми побачимо, виглядають отак. Купа всього багато. Виглядають отак. Так, прошу. Тут є капуста, тут є соняшник, тут є помідори, кріп, петрушка і так далі. Тобто він збирає 45 культур в один мішечок, перемішує і туди висіває. І на практичному рівні, на першому рівні в нього, на самому низу, дині, гарбузи, капуста, салат і редька. Другий рівень йде помідори, горох, фасоля, капуста. Третій рівень – кукурудза, капуста кормова і фасоля, яка в'ється. І четвертий – соняшник. Всі вони співіснують на одній грядці, допомагають один другому. Хтось когось затінює, хтось когось підживлює. І отакий природний стан. Тому що якщо ми говоримо про ліс буковий чи ліс ялиновий, так, одновіковий, який посаджений людиною, то всі рослини одного віку, вони одної висоти, коренева система на одному рівні, і вони не допомагають, а шкодять один другому. Так, так. Якщо створюється природне середовище, займає кожна рослина свій ярус, так, і на своєму ярусі живиться своїми елементами живлення. От ви зачепили, ще сказали слово диня, і в мене зразу ще таке запитання виникло. Зараз дуже багато завозять з-за кордону до нас всяких екзотичних фруктів, екзотичних овочів. І багато вже пробують господинь адаптовувати до нас, вирощувати у нас ті самі кавуни. Хоча це ніби не закордонний, але все ж таки у нас тут на Заході. Кавуни, дині, ну та сама цибуля, порейтік, капусти, от брокколі, пекінська, так чи інакше. Ви вже досліджували? Є ті, які безпосередньо у нас прижилися і можуть вирощуватися? Практично з тим, що змінилися трошки погодні так, умови, у нас став клімат тепліший і по вологості. Загальна кількість вологи, як була вона, 600 з чим-то міліметрів за рік, так вона і складає. Але вони випадають нерівномірно. Зимовий період є, потім період посухи, потім знову зливові дощі. І ми бачимо на городах у нас кавуни, дині, ті самі капусти різні, салати і так далі. Що з заграничного? В більшості це є гібриди. Гібриди дають високий урожай, але з гібридів ми не зберемо насіння, тому що насіння буде неякісним. Так? Воно не проросте, а якщо і проросте, то не дасть вам урожай. Інший фактор
ті гібриди чи рослини за границею створені для захисту, інтенсивного захисту від хвороб, шкідників і бур'янів. Ми в себе на ділянках такий інтенсивний захист не проводимо, проводимо в більшості народними методами. Значить, вони можуть більше пошкоджуватися цими шкідниками, хворобами. А так вони пристосовуються до наших умов. Звичайно, частину можна вирощувати. І якщо ми беремо чи картопля, чи помідори, перець, інші культури, нам потрібно брати не один сорт і не постиглості. Має бути ранньостигла, середньостигла і пізньостигла, стиглий сорт даної культури. Про минула година нашого спілкування ми надзвичайно багато цікавих тем, питань охопили. І на завершення давайте традиційно підведемо підсумок такий невеличкий нашої розмови, декілька порад нашим дачникам, нашим городникам. І чи дійсно мають люди до кого звернутися у перспективі? Чи є фахівці, чи навчають десь людей саме такої галузі, щоб могли допомогти нам поратися на городі, я маю на увазі фахівців сільського господарства. Ну, завжди існувала система освіти, яка готувала фахівців для всіх галузей. В останній час трошки сільське господарство не було такою перспективною галуззю, і аграрні наші інститути і університети, можна сказати, не є переповненими, тому що уже на тепер це є спеціальність престижна, тому що земельний кодекс, різні там земельні питання виникають і вже на чи на землеупорядників, чи на інших спеціалістів, юристів по земельних питаннях люди йдуть. Менше йдуть на агрономів, менше йдуть на технологів, механіків. І виникає проблема, наші господарства також скажуть, що не мають спеціаліста і доброго спеціаліста, а старше покоління вже, можна сказати, своє відпрацювало, дають поради. І зараз в нашій області, Прикарпатський національний університет, є там природничий інститут, кафедра агрохімії і ґрунтознавства, яка готує спеціалістів по профілю агрономії, в більшості в напрямку агрохімії і ґрунтознавства, про те, що ми говорили, бо треба оздоровити ґрунт, припинити його деградацію і збільшувати. Ну і, до речі, на базі до Прикарпатської дослідної станції вони проходять практику, і не тільки практику, а й допомагають нам у сільськогосподарських роботах. По крайній мірі, це близько до виробництва, вони можуть побачити все від посіву до збирання, до переробки, до підготовки насіння, тому що ми готуємо насіння, зараз реалізуємо. І я хочу сказати, що не тільки господарства великі, а буквально індивідуальні власники беруть 10 кілограм, 20 кілограм, центнер, 2 тону, скільки хто бажає на свою присадибну ділянку. Ну і декілька, скажімо так, порад, заповідей городникам і дачникам. Коли в них будуть добрі врожаї? Що ви кажете? В них добрі будуть врожаї, коли вони будуть любити свою ділянку, землю в цілому і свою ділянку, зокрема. Покращать його, придбають якісне насіння, оброблять ґрунт, ну і будуть працювати на землі. До будь-якої справи треба братися з терпінням і любов'ю. Звичайно. Пані Галино, я надзвичайно вдячна, що ви взяли участь у нашій програмі. Сподіваємося до наступних зустрічей у нашому ефірі. Шановним телеглядачам, я дуже дякую за увагу, дякую за вашу активність, дякую за ваші дзвінки. І сподіваюся, ви дізналися так само для себе багато цікавого. А обіцяю, що побачимося рівно за тиждень і поговоримо про все, крім політики. Шануйтеся. Дякую.